Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України 4-го, 5-го, 6-го скликань Оксана Білозір. Вас більше знають як народну артистку України, відомого політика, відомого українознавця і борця за Україну взагалі в світі, оскільки ви маєте тісний зв'язок з закордонними українцями. Але віднедавна вас ще знають як відомого волонтера, як людину, яка займається питаннями звільнення полонених. Чому саме цей напрямок ви обрали собі в такий час? Я вітаю всіх, хто зараз з нами. І кожен, я думаю, сьогодні віддає собі звіт перед собою, перед своєю совістю, що він найбільше може зробити для своєї держави. І це не якісь там такі слова високі, а це правда. Я в міру того, що я публічна і в силу того, що ви сказали, фактично, так склалося, що на початку серпня місяця мала можливість започаткувати перший контакт. Перший контакт із ДНР для того, щоб визволити першого волонтера на рівні державних структур, тобто на рівні Центру обміну військовополонених СБУ і Міністерства оборони. І з того часу сам процес вже почав мене затягувати. Я спочатку це зробила просто для того, щоб був контакт для переговорів, для визволення наших полонених. А потім так вийшло, що я і обговорювала ці списки, вела перемовини, потім з'явилися ще волонтери. Юрій Тандіт – це дуже хороший такий волонтер, самий потенційний, потужний сьогодні. Мій партнер, мені приємно, що ми дуже багато вже наших військовополонених спільно мали можливість визволити з полону. Саме в Авдіївці, і я навіть зробила таке фото на пам'ять, якщо ви десь зустрінете, то будете знати, і наші глядачі, якщо побачать також, це Авдіївка, де ми стоїмо, всі представники військових підрозділів, які в Авдіївці якраз зустрічають наших військовополонених. І я назвала це фото «Лінія долі» і «Лінія волі». Тобто, щоб ми назавжди залишили в своїй пам'яті той перетин, через який проходять наші військовополонені, повертаються до життя, повертаються з рабства, повертаються до своїх сімей. Тому що час любить стирати все. Але мені хотілося от саме цей момент, саме цю лінію, саме цю Авдіївку і саме хвилини цього процесу започаткувати, залишити в історії. Ви випадково сказали, що люди повертаються з рабства. Дійсно, як сьогодні почуваються ті люди, які за межею і доля яких нам сьогодні залишається невідомою? Ми знаємо, що вони є, ми знаємо, що вони в полоні, але вони дійсно в рабстві? Вони в рабстві, і ми не знаємо, де вони є. Дуже багато є місць, де ми не знаємо, що ми просто знаємо, що там є люди, але не знаємо, хто там є. Ми не можемо, навіть є такі місця, що ми не можемо зайти, навіть незважаючи на те, що є наші волонтери там всередині, є місцеві жителі, які нам дуже багато допомагають для того, щоб зібрати інформацію всередині. Але є такі ще на сьогодні місця, що ми знаємо, що, наприклад, є 90 чоловік, і ми не знаємо їхніх прізвищ. Ми вже і через священників намагаємося їх туди якось запустити, для того, щоб хоча б переписати. Є дуже багато безвісті пропавших людей, є дуже багато військовополонених, скажімо так, різного звання, або як можна так сказати, різних підрозділів. Окрема проблема є з добровольчими батальйонами, окрема проблема є з Національною гвардією, окрема проблема є з вищим офіцерським складом. Тобто, це є багато складових, за кожним з яких є трагедія. Але одне є однозначне, це те, що це саме справжнє рабство. Тому що або вони тяжко працюють, зранку працюють до самого вечора, важкі роботи, це вони розбирають руїни, вони ремонтують ці будинки, дають їм їсти два рази або один раз в день. А часом це кусок можуть... хліба практично? Ні, це не кусок хліба, це просто запарена будь-яка каша. От, і навіть недавно, знаєте, я звільнила одного полоненого, офіцера, до речі, із Чернігова. І ми коли забираємо наших військовополонених, ми веземо їх в Краматорськ, в центр АТО, там їх годують, оглядає лікар, психолог, а потім їх розподіляють по частинах дислокації. Так от нам на стіл, на вечерю їм подали перше, друге, і подали паштет, такий печіночний паштет, для того, щоб вони могли собі зробити бутерброди. І один просто не міг їсти, і йому стало зле. І я цікавилася, чому тобі стало зле. Він каже, зле, тому що нас останнім часом годували паштетами для котів.
Тобто, як це можна розцінювати? Це можна розцінювати, що це справжнє рабство, нелюдські умови і зневажливе, принизливе ставлення до людської гідності. Я вже не говорю про те, що це в такому стані знаходиться сьогодні наш і офіцерський склад, еліта, військова еліта нашої української армії. А взагалі, як ви виходите на контакт з тими, хто себе називає ЛНР, ДНР? Тобто практично потрібно виходити на них конкретно, вони вже виводять на керівництво. Як взагалі відбуваються ці переговори щодо звільнення? Це такий непростий, складний процес. Скажімо, я, наприклад, як учасник афганської війни, я учасник бойових дій вже 18 років, маю цей статус. І ясна річ, коли трапилась така ситуація, я не побоялася, тому що я знаю, що таке війна. Я була там, я знаю, що таке, ну, як все всередині функціонує, так? Тому я була безстрашна. Дозвольте поцікавитись. В якості кого статус? В Афганістані? Я була як співачка вокального інструментального ансамблю «Ватра». Ми їздили по всіх бойових точках, а «Ватра», оскільки ми були два рази, це був 86-й рік, це був дуже складний рік для Афганістану тоді, тому що змінювався президент, і 88-й рік, коли було прийнято рішення про виведення військ, тобто там була найжорсткіша ситуація, і в цей період так попало мені. От, і ми об'їздили весь Афганістан, мене називали «Білий ханум», тому що я ніколи не сідала в БТР, я завжди сідала зверху, хоч казали, снайпер може вбити. Я кажу, я смерть хочу зустріти з відкритими очима, а не десь там в танку всередині, щоб не знали, що зі мною відбувається. Ну, це таке. І ніхто не думав, що з війною доведеться стикнутися, знаєте, на своїй території. Весь трагізм полягає в тому, що я їздила до батьків цих дітей. Це були чоловіки, яким було по 20, по 25 років, які мали якраз тоді понароджували дітей, які сьогодні є воїнами на своїй рідній землі. Тому, звичайно, моє материнське серце не могло мене стримувати вдома. Я розуміла, що я, якщо я можу, якщо я публічна, якщо я можу спілкуватися, в основному я спілкуюся з спілкою афганців, щоб ви розуміли. Тому що на окупованих територіях є залишилися представники спілки афганців, які займають таку нейтральну позицію, і в принципі це дуже добре, нам це дуже допомагає, тому що вони отримали індульгенцію від так званих влад на території ДНР і НР, проводити переговори і бути посередниками у визволенні полонених, тому нам цей процес якраз завдяки тому, що ми маємо цих людей, є набагато спрощений, зокрема це стосується ЛНР. А взагалі, от ви дивитесь в очі тим людям, які сьогодні вбивають наших хлопців, ви бачите, от як вони взагалі ставляться, сприймають? От, вони нас хто ненавидять. Вони нас, по-перше, вони чужі. Тобто, коли ти прийшов на чужу територію, тобі нікого не шкода. Вони відчувають себе чужинцями? Ні, я маю на увазі, що в них ненависті до нас, в них немає поваги, в них немає толерантності до нас, в них немає якоїсь жалості, в них немає, тому що це чужаки, які зайшли, і в них одна професія – це вбивати, причому робити це за гроші. Тому от як можна з ними, там, ну як можна на них реагувати? Але розуміючи те, що нам потрібно забрати наших людей, і доля наших військових, вона знаходиться саме в їхніх руках, тому ми вимушені вести переговори, ми стаємо над процесом військових дій. Ми, знаєте, все-таки кожна війна, вона має свої закони так само. І закони війни – це віддавати полонених і віддавати тяжко поранених. І взагалі моральні закони, закони війни, вони зобов'язують обмінюватися пораненими, тяжко пораненими. Але, на жаль, нам приходиться в сьогоднішніх умовах їх так само обмінювати. От ви сказали, вони чужаки. Дійсно, зараз багато дискусій в суспільстві та і взагалі з Росії, кажуть, що там немає росіян. Ви сказали, що там вони чужаки. Хто вони дійсно? Вони все-таки мешканці тієї території Донецької, Луганської області? Чи все-таки це чужаки, які приїхали, готові зрівняти все, їх дійсно нікого не шкода, вони ні наші? Ну, якщо ми візьмемо ЛНР, наприклад, так, то як можна розцінювати, як не чужаками, донських козаків? Що вони роблять на нашій території, так? І це одна із величезних груп впливу військових підрозділів, які окупували нашу територію саме так званій ЛНР.
От. І там є багато керівного складу, які професіонали, це російські професійні військові люди, які організовують цей процес. Тому що якби вони не організовували цей процес, то різні угрупування, які там є, а хто там? Той, хто був ніким, сьогодні став кимось. Той, хто був, знаєте, десь внизу суспільства, раптом отримав можливість стати владою. І це набагато страшніший процес, тому що ці люди є набагато жорстокіші. Звичайно, там є і наші люди, але, власне, от з такого низового середовища, яким раз пощастило стати там, переступаючи через все своє людське, і совість свою, мораль свою, раптом стати владою і мати можливість керувати людьми. Оксана Володимирівна, але все-таки з чого починається процес звільнення? От ви приходите, ви спочатку прізвище, ви шукаєте, кого треба звільнити, як ви орієнтуєтесь, як взагалі відбувається? Тобто ви приїжджаєте, ви кажете, кого ви готові віддати, чи ви приходите з заготовленим переліком прізвищ, яких людей треба звільнити? Дивіться, наприклад, у нас є зараз чітке розуміння, скільки де людей знаходиться. І ми даємо нашим переговорникам певний список. Певний список, якщо це, наприклад, ДНР, то це список може бути великий. Це може бути і 25, і 30, і 60. Ну, тому що там просто і більше територія, і вони більше їх мають, і там вже сформований давно цей центр обміну військовополонених. Тому ми даємо їм таку велику пропозицію. Потім вони нам дають зворотню пропозицію. А от нам потрібно таких-то, таких-то, таких-то. І наша робота, от моя і багатьох волонтерів, полягає в тому, що ми тут на території України шукаємо цих людей. Шукаємо цих людей, які потрібно нам повернути для того, щоб обміняти своїх людей. А відбувається оця пропорція всіх на всіх? Тобто стільки віддають наші, скільки забираємо? Чи, власне, Мінські угоди, вони визначали всіх на всіх. Тобто як це ми передбачали, як би це могло бути, і як передбачали саме Мінські угоди, які писали такий формат всіх на всіх. Склали списки, які в нас є, склали списки, які є. У них визначили 3-4-5 днів і обміняли всіх. Але вони на ці умови не пішли, вони пішли на умови один до одного з тим, щоб просто витягувати тих людей, кого їм потрібно з території України взамін на наших військовополонених. Кажуть, що в принципі бажано не називати і не наполягати на якихось окремих прізвищах для того, щоб не було певних там різних асоціацій, або за людину починають вимагати багато грошей, або взагалі не звільняють і починають інші умови виставляти. Є такі психологічні умови, такий психологічний тиск або обставини, вони, звичайно, працюють, як з їхнього боку, так і з нашого боку, тому з нашого боку є спеціальні люди, які ці переговори ведуть. Я мало до них торкаюся, я в основному от формую список і безпосередньо той список узгоджую, безпосередньо той список забираю. Але як формується цей список, як ведуться ці всі переговори, ви мені того, а я того, я в цьому участі не беру. Коли наступний раз ви маєте забирати, вже є заплановано приблизно, коли це має відбутися обмін полоненими? Ну, ви бачите, якщо не можна називати дату, хоча б відкрити те, що можна сказати. Ні, справа в тому, що ми успішно останнім часом, я, наприклад, мала визначену територію ЛНР, і в нас успішно були проведені обміни, причому ми забирали важкохворих, поранених, травмованих сильно людей, і нам тобто, це вдавалося, як першочергово, так, і ми багато людей взяли, але от на минулому тижні у нас якраз мав бути обмін, один великий запланований на четвер, він перенісся на п'ятницю, з п'ятниці він перенісся на суботу, і ми розуміємо, що це йшло зі сторони ЛНР, і ми розуміємо, що там нагнітаються певні події, ми бачимо ці події нагнітаються і не тільки навколо України, а навколо цілого світу, це питання номер один сьогодні на всіх зустрічах і G20, як ми знаємо. Тому ці, так м'яко кажучи, переговори, м'яко кажучи, відтерміновані. Сьогодні ми вже отримали повідомлення, що коли будуть Мінські угоди нові, коли буде Мінську зустріч, тоді після тих перемовин, можливо, буде запропонований якийсь інший формат обміну. І тому обміни на сьогоднішній день припинилися. Тому нам приходиться чекати зараз, власне, Мінських угод. Хоча ми не чекаємо, ми працюємо і ми намагаємося, ми домовляємося, ведемо перемовини, можливо, там когось одного, п'ять, чотирьох, але помаленьку ми намагаємося навіть у цьому процесі такої відмови.
мови ніби обмінів, але все-таки обміни проводити. Оксана Володимирівна, користуючись нагодою, хочу вам передати прізвище однієї людини. Це практично не прізвище, це доля людини. Якщо буде така можливість, зверніть увагу. І... Я бачу, так, це військова частина 356. Я вам скажу, це складна досить ситуація. Ми працюємо з цією частиною вже десь місяців два, причому ми попросили їх, вони самоорганізувалися, мами, і навіть десь місяць тому, якщо ви пам'ятаєте, я возила в Авдіївку одну маму із цієї частини 3056, яка представляла безпосередньо сама, передавала список офіцерів для того, щоб можна було їх забирати з полону. Вона особисто просила. Це якраз офіцер, я бачу, і це якраз цієї частини. І помаленьку ми вже їх, можна сказати, так витягуємо, але, звичайно, процес ускладнюється тим, що вони категорично поки що відмовляються віддавати офіцерів, але ми робимо все можливе і неможливе, і все-таки помаленьку ми і витягуємо наших офіцерів. Я знаю, я візьму, і я скажу, що ми працюємо над цим. Будемо сподіватися, що доля цієї людини вирішиться якнайшвидше. І на завершення, не можу не поставити вам питання, зовсім з іншої сфери. Ваша подальша діяльність, де ми зможемо вас побачити? Зараз багато обговорюється так званих кандидатур на наступний кабінет міністрів, і ваше прізвище називають серед претендентів на міністерство культури. Настільки вірогідно, що ми побачимо вас в такому статусі в наступному кабінеті? Ну, я би хотіла всім тим, хто моє прізвище озвучував, сказати от відкрито, щоб вони не турбувалися про моє працевлаштування, тому що я не претендую займатися сьогодні саме тими питаннями. Двічі в одну річку не вступають. Я сьогодні є кандидат юридичних наук, трудова міграція, право ЄС. Це моя, скажімо, така основа. Я думаю, що саме сьогодні на порядку денному стоїть і внутрішньо переміщені особи, і біженці, і визволення полонених. Це є та тема, з якою я сьогодні працюю. І почала я з військовополонених, але була б дуже щаслива, якби мала можливість працювати безпосередньо як представник з окупованими територіями, вирішувати в тому числі і обмін полонених, вважаючи на те, що і я маю відповідний фах, я маю відповідний досвід. Тому що 10 років я працювала в парламентській асамблеї в Страсбурзі в комітеті з питань міграції народонаселення і біженців, і маю відповідний досвід. І я знаю, що на це місце сьогодні ніхто не претендує. Але я би хотіла ще зробити один акцент. Знаєте, коли викинули оце моє прізвище, це хотіли ще раз, знаєте, так штовхнути, підштовхнути в негативному контексті нашого президента. І я хочу сказати, що я ніколи би в цих важких умовах, які знаходиться країна і президент Порошенко, не дала би йому підстав відповідати ще й на ці запитання. Буквально досить коротко. Це означає, що займатися питаннями або проблемами окупованих територій ви можете в спеціальному відомстві, яке можуть створити, мають створити? Я би хотіла, щоб було створено таке відомство, оскільки в мене вже є досвід і контакти, і можливості спілкування з ними, не тільки з, скажімо, з окупованими територіями, з нашими громадянами, які знаходяться на території цієї країни. Ми зобов'язані, згідно Конституції, згідно людських норм, це наша територія, це наші люди, вони є заручники ситуації. В основному це соціально незахищені верстви. Україна держава не має права кинути цих людей. І я готова цим займатися. Де би не працювали, я бажаю вам успіху. Дякую. Оксана Білозір, народний депутат України 4, 5, 6 скликань, була гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і за вашу працю. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Дякую за те, що нам довіряєте. Дивіться нас і надалі. А поки що, до побачення.